Друзі, радий вітати усіх, хто разом з нами. Ви на Ютуб каналі Фабрика новин. Мене звати Юрій Бібік. Спасибі за те, що долучаєтесь до перегляду цього відео. Будь ласка, не забудьте на старті нашої розмови поставити лайк одразу. Не забувайте залишати свої коментарі і підписуватись на наш Ютуб канал. Це дуже важливо для нас і для хлопців, яких ми інтерв'юємо. Один із них, пан Микола Волохов, це з позовним Абдула. Це командир підрозділу ТЕРА у складі легендарної третьої штурмової. Пане Микола, слава Україні! Ради бачити! Вітаю вас, героям! Слава! Дякую, що з нами. Давайте традиційно почнемо з поточної ситуації з оперативної ситуації на вашому напрямку. А потім хотів би запитати по іншим гарячим точкам на українському фронті. Ну що хочеться першим відмітити, звичайно, це сталося не сьогодні, але скажімо так: на днях це успіхи третьої окремої штурмової бригади у проведенні наступальної операції. Тут звичайно така. Трошки хитра матерія з одного боку, нас це наступальна операція, в якій ми наступали меншим числом на більше. Ворог переважав нас два з половиною рази, і здавалося, що це ну якась контрологічна і, взагалі, не дуже розумна штука. Але насправді все це не просто так, оскільки на нашому напрямку ворог концентрував велику кількість. Піхоти, бронетехніки, артилерії, і готувався до проведення наступальних дій, власне, саме тому такими, скажімо, може навіть трошки авантюрними, але дуже гарно спланованими і вивірними діями, третя окрема штурмова бригада змогла зробити так, щоб 20-та армія РФ не змогла підготувати свої наступальні дії, і ще бонусом в цьому вийшло відвоювати два. Кілометри української землі і закріпитися на російських позиціях, там де вони не очікували нас бачити. Цим самим план ворога був повністю порушений. Певний час ми спостерігали таку, знаєте, як розгубленість, коли ніби ти планував наступати. Ти думав, що ти зараз зіграєш першим номером, збирав сили, збирав ресурси, готував свою логістику там. Сиділи, мабуть, полковники російські генерали десь в штабах, щось собі на карті малювали, як вони зараз захоплять наші позиції, і тут вони прокидаються вранці. А захоплені їхні позиції, і що тепер робити абсолютно неясно. Ми думали. Е, вони сидять такі, і я собі просто це уявляю, візуалізую. Так, ми думали, що у нас тут плацдарм, ми зараз звідси підемо. Так, артилерія на місці кажуть, знищили вашу артилерію, е, і плацдарму немає. А де піхота? Половину вбили, інша половина розбіглася. І е, таким чином здавалося б в ситуації, коли ми знаходимося у меншості, коли е, ворог знаходиться в ініціативі, і коли ворог, в принципі, є більш. Скажімо так, потужний з точки зору ресурсу, ну це не секрет росіян більше, це не секрет у них є більше техніки, більше піхоти, всього там більше є. От і тут третя штурмова проводить таку операцію. А виходить, що війна воюється не лінійно, не можна. Я вже, мабуть, трохи зачастив з цим прикладом, але до того як почалася повномасштабна. Та й зараз цікавлюся середньовічною історією. Не можна побудувати фортецю, не можна побудувати, обнести її муром, зробити там рів чи стакол і сидіти, чекати і, і вважати, що ти є невразливий для ворога. Війна, війна воюється зараз маневрами і перемагає той, хто ці маневри проводить спритніше, і як в шахи переграє ворога на кілька ходів. Третя окрема штурмова бригада тут. 20-ту армію РФ переграла, і тому вийшов такий результат. Це от самого останнього чим хотілося б поділитися. Насправді, от хтось скаже два кілометри, але два кілометри. Яких два кілометри перекопаних, два кілометри підготовлених як плацдарм для ведення наступальних дій на наші позиції, два кілометри перемінованих просто вдоль і в і саме от такий успіх, от хотілося б розказати, розказую те, що можу, звичайно, е іноді хотілося чесно скажу, розказати більше подробиць, наскільки там все це було круто зроблено наскільки було багато приділено уваги плануванню і інноваційній частині пов'язаній з е е дронами. Самими різними типами про деякі навіть взагалі говорити поки не можна, що такі типи в нас є, але от розказуєте, що є, і знову ж таки, переходячи до ситуації, яка зараз: ворог розгублений, ворог. Очевидно, що має наказ відновити положення. Ну знову ж таки, давайте собі візуалізуємо. Сидить там такий генерал. Як це нас розбили? Як це два кілометри? Я ж планував завтра, що ми захопимо Україну. І я ж там медалі. Отак у мене, знаєте, яку. Е Скажімо, там, в якихось е, більш е, азійських країнах, коли медалі вішають уже і на штані, там є таке, коли дуже ага. багато медалей. Вони отак ідуть, а потім і на штані. Е, мабуть, так планував. І е, очевидно, що є наказ відновити положення. І оскільки план порушений, ну, взагалі, щоб щось зробити на війні, треба досить багато планувати, і це. І е, підготовка військ, це і сам власне план дій синхронізація, як це все буде діяти, щоб е, як в е, оркестрі, мені подобається чомусь таке порівняння: як оркестр війни, е, кожен інструмент вступає в той час, коли він має вступити. І так як він має вступити, тоді це все схоже на музику і якось працює. От, а зараз вони намагаються відновити е, ситуацію. В цьому є і, скажімо так, негативна сторона, тому що кидають дуже великі сили на, наші, на нашу оборону, бо дуже хочеться якось повернути все, як кажуть, взад і зробити так, хоча б як було. От, ворог тому не жаліє ніяких засобів. Таке враження складається, що ті ресурси, які накопичувалися для проведення наступальних дій зараз. Застосовується для відновлення ситуації. На що акцентую увагу? Це ворожа авіація, яка скидає керовані авіабомби. Надзвичайно, мабуть, вже всі в Україні знають, що таке ці каби. Але я повторюсь, розкажу ще раз, може хтось не знає. Це така авіабомба, простими словами, до якої проробили літачок. Такий літачок з крилами, і він її власне коригує. І ця бомба може влучити набагато точніше ніж е, звичайна, або скажімо так, деякі види ракет, і це великі бомби, це 250-500 п'ятсот кілограм. Ось цим зараз є дуже велика проблема, але оборона тримається той результат, який вдалося досягти, а саме при тому, що ворог переважав нас 2,5 рази. Відвоювати два кілометри, причому ключових два кілометри, які мали скоріше за все тут знову ж таки майбутнього, ніхто не знає, мали бути використані як плацдарм для ведення ворогом наступальних дій. Вдалося відвоювати, вдалося закріпити і зараз вдається утримувати пане Миколо. По перше, дякую вам за інсайди. Це реально було дуже цікаво. А по-друге, хочу вас і по іншим точкам розпитати: наприклад, покровський напрямок, дуже цікавить, дуже турбує усіх нас, українців. І от чому я про нього питаю? Справа в тому, що вже хлопці там військові пишуть, Покровський напрямок повідомляється, що Збройні сили Російської Федерації захоплюють Новогородівку без тотальної зачистки кабами і навіть великих втрат. А як це стало можливим? Чому вони просуваються? Питання дійсно в дефіциті, дефіциті особового складу? Чи є інші проблеми, чи є інші верніше, фактори, які зумовлюються? Наша... Основна і головна проблема в війні з Росією, це е, та, що Росія дуже велика і дуже ресурсоємка держава. На жаль, для нас, на жаль. Ну, мабуть, вони б не нападали, якби вони не були такими, якби вони не мали певного потенціалу. Ну це ж логічно, якби вони були слабенькі, дурненькі і кволі. як... Іноді дехто хоче їх змалювати, так ну не хочу знову сказати, що вони там якісь надпотужні, але доволі сильні, достатньо сильні, щоб бути ворогом для нас. А ми дуже сильна країна в військовому плані з дуже зараз унікальним військовим е досвідом і великим, великим рівнем мотивації. Е основна проблема просування росіян це їхня велика кількість і велика кількість їхніх засобів. Тому е я в такі моменти, от коли іде обговорення. Ну, давайте чесно казати, війна це не тільки перемоги, це і, скажімо так, оперативні втрати, якісь позиції втрачаються, якісь позиції вбуваються. Іноді буває так, із-за того, що це високомобільна війна, що одна і та сама позиція може переходити. Прям ледве не анекдоти про це розповідають. З рук в руки по декілька разів в день, буває п'ять разів туди-сюди переходить. І буває так, що потім ти не знаєш навіть, хто там знаходиться. от. Проблема не в якійсь там е, кволості українського війська. Проблема не в тому, що е, є якась там зрада, і от... це ж просто так пояснювати складні речі простими речіми. От чому здається територія? Ну, тому що якась зрада, щось там не так накрутили, наворотили, тому здають. А якби все було гарно, то не здали. Проблема в тому, що Росія має надзвичайно великий ресурс. І вона цим ресурсом тисне зараз, вона намагається е, грати першим номером. Вона певний час його накопичувала. І безумовно, не на всіх ділянках. От я коли розповідав вам про Харківщину, я хотів проілюструвати, е, як у третьої окремої штурмової бригади вдалося е, певним чином зірвати план ворога. Тобто, тут основна цінність навіть не в цих двох е, кілометрах, хоча кожні 100 метрів української землі. Е, для нас дуже важливі, і ми власне тут і стоїмо для того, щоб її відбувати. А цінність в тому, що план ворога був порушений, і та неймовірна шкода, яку він міг нанести, вона була, скажімо так, заздалегідь зроблено було так, що вона стала заздалегідь неможливою. А якщо говорити про Покровський напрямок, там у ворога сконцентровані надзвичайно великі сили, надзвичайно великі ресурси. Я дуже сумніваюсь, що вони там щось беруть просто так. Я знаю, у мене друзі знаходяться на тому напрямку. Я тримаю з ними телефонний зв'язок, і вони кажуть, що кожен метр віддається, а потім назад відбувається, іноді буває, що знову віддається. Але за це платяться життям людей. За це платяться кров'ю людей, і хлопці там тримаються настільки, наскільки це можливо. З приводу заходять без бою, з приводу забирають щось без бою Я дуже сумніваюсь. Знову ж таки, от я можу говорити тільки про те, що я бачу власними очима. Можу також вам розказати те, що мені розказують товариші з інших напрямків. Ось, власне, чим ділюсь? Е, власне, вгризаються в землю, тримаються, наскільки це можливо. А з приводу кавів, а чому це ворог там перестав застосовувати каби? У них якраз зараз підйом по цьому типу засобів. Ну і взагалі. Простіше щось спершу розбомбити, а потім заходити росіяни ж якби вже визначили все таки не дурні. дурніх пане Миколо, Курська операція вплинула на власне, ну, я не знаю, тиск росіян на тих напрямках, на якому по суті ви і ваші побратими на інших. Тобто, чи ослабли дещо їхні напори, чи це взагалі не вплинуло? Е, треба чекати. Треба чекати. Хочеться мати швидкі результати. Хочеться, щоб от, дія. Е, ну, війна це взагалі така матерія, скажімо, страшна. Прямо скажімо Так, страшна, і всім страшно, і хочеться тому якихось швидких результатів. Ну, як от, до лікаря прийшов, тебе щось болить, і лікар каже: оце таблетку іси, і ти видужав, зразу все іди гуляй. Е, але рідко так буває. І тут ми маємо таку саму ситуацію. Е, проведена блискуча операція, е, нюансів якої, е, нюанси якої знає дуже невелика кількість людей, я думаю, не те, що в Україні а у світі, і зараз точно не час говорити про ці нюанси. Навіть якби я знав, я б не сказав. А так, а я і мені. не знаю. Бачите, мені просто я не знаю, тому навіть якщо випадково, то не скажу чогось такого. Але вона буде мати результати, е і треба їх дочекатися. Будь-яка нормальна тактика військова передбачає перевірку ворога на, е скажімо так, справжність його намірів. От є таке поняття у військовій справі, як, е скажімо так, е імітації наступу. Давайте я буду простими словами, щоб не Військові понавигадували дуже багато хитрівців. Імітація наступу. От є якась кількість сил, наприклад, там 10 одиниць сил у вас є, і в мене є. І нам треба якось їх на е, карті так розставити. Я в ініціативі мені цікаво, щоб там, де в мене буде більше, у вас було менше. І я, от так, наприклад, одну одиничку сюди, другу сюди, третю сюди. І вони там всі кричать Ура! Біжуть вперед. Ну, дуже активно проводять наступальні дії. Знаєте, прям дуже активно. Техніка їде, все це одночасно стріляє, і ви зміщуєте туди свої сили. Ну Якщо ви не досвідчений, то ви О, там атака, все, всі сили туди. А атака відбувається на іншому напрямку, на основному напрямку проведення штурмових дій. Тому Росія не перший рік воює з нами. Росія не перший рік воює взагалі, взагалі Росія дуже любить воювати. Якщо вивчити історію цієї е, не дуже гарної держави. І е, тому потрібен певний час. Ну, як знову ж таки, я попробую для себе візуалізувати, часто користуюсь цим методом, що ж там власне відбувається. От вони такі сидять і думають, та те як то Ну і що? Ну і що? Так. Зараз ми атвірмо ані вискочати все. Е, тому потрібен певний час для того, щоб ми відчули певний ефект. На даному етапі знову ж таки буду говорити про е, ділянку третьої окремої штурмової бригади. Е, тут ворог він не те, що ослаб, е, він е, ну, але це не пов'язані речі. Це не те, що от, як, там курська операція якась там не, не вдала чи щось не виходить. Це окремі ділянки фронту і. Він знаходився в тій фазі, що він готувався щось зробити. Він готувався, готувався, готувався. Ми це активно спостерігали за аналітикою їхніх, скажімо так, логістичних маршрутів. що вони куди возять. Ми це розуміли, ну і тому власне почали діяти першим номером. Але а, Курська операція дасть свої плоди, які ми вони будуть. Це ми вже побачимо згодом. І я всім раджу, ну, по перше, вірити в Збройні Сили України. По-друге, ну проаналізуйте це, ну це щось таке феноменальне. Це от я це порівнюю для себе з звільненням Харківщини. Коли пам'ятаєте, як було Херсон, Херсон, Херсон. Раз Харківщину звільнили всі, а як? А як так вийшло? І росіяни такі сидять знову ж таки, якісь там генерали. а-а-а... Чорт його знає, тому я особисто вірю в успіх. А який він буде, це от як з Харківщиною, це нам час покаже. Окей, а, ви знаєте, а ви знаєте, це точно кабінет міністрів України схвалив законопроект, який е, утверджує існування сил безпілотних систем, і виділив пане Микола 24 мільярди гривень на закупівлю безпілотників для сил безпеки і оборони. Про це повідомив Денис Шмигаль. Новина на цій новині 4 дні. І я пам'ятаю, коли ми з вами давним-давно обговорювали ініціативу. А потім вже підпис, зокрема, уповноважених осіб, і лише зараз виділяються гроші. Вибачте, за таке. Ну відверте запитання. Я розумію, що я краще у Шмигаля би про це запитав. Але чи не здається вам, що це все триває дуже повільно? У нас війна кожного дня, а тут розтягують історію зі створенням сили, які потрібно було ще позавчора, створити з виділенням коштів, потім законтрактувати потрібно, доставити, реалізувати і так далі дуже довго. Чи це так працює насправді? Те, що стосується великих об'ємів ресурсів, воно дійсно так працює. Я в підрозділі ТЕРА наприклад, коли наші спонсори, хто нам допомагають, виділяють нам якісь кошти, то ну це невеликі кошти, там 100 тисяч гривень, 200 тисяч гривень. І такі кошти витрачаються в секунди. Отак, от, от я знаю, мені потрібно оце. Я взяв, купив, воно приїхало, все розважаємося. Якщо це так можна сказати в лапках. те, що стосується великих державних коштів, то дуже важливо, щоб вони не були витрачені. Це я от розкажу те, що я знаю. От, що в університеті вчив і що бачив за роки війни, в тому числі, коли дотикався до планування бюджетів дуже важливо, щоб ці кошти були використані ефективно. Давайте от я розкажу те, що знаю. Почали формуватися сили. Почали шукати людей, які зможуть в цих силах бути передовиками, бути кращими а, з безпілотників і вести цю справу вперед. А, потім цих людей треба перевести. Ну також вони ж десь знаходяться. Не може бути так, що людина без досвіду. А, їх треба перевести. А, потім треба з ними проробити тактику, що ми взагалі плануємо робити, як ми плануємо, які компоненти безпілотних систем. Там же є купа всього, так є. Повітряні дрони, наземні дрони, наводні дрони, підводні дрони, реактивні дрони дуже багато різних типів дронів. Є як це все треба нам власне розвивати? Потім цей бюджет має бути поданий та затверджений, тому що ну, справа стосується колосальних коштів. Це ж не те саме, що от знаєте, як буває, там ну на 100 тисяч купили якогось 100 тисяч гривень, купили якогось непотребу. Ну помилився командир, да там. Купив не те, що треба. Воно приїхало з Китаю. Ну не те, що треба, блін, хреново, придумаємо, куди його прикрутити. А це ж мільярди гривень. І е, тому така процедура. Вона в моїх очах да, мені безумовно, так що емоційно, мені хочеться, щоб було швидше. І от емоційно я абсолютно вашу позицію підтримую. Да, хочеться швидше, хочеться вчора. Війна кожен день іде. Мені хочеться бачити ці дрони. І підрозділи ці вже тут на фронті, у нас на Харківщині, щоб знищувати ворога. Але а, якщо чинити емоційним шляхом, то може статися страшна історія. Наприклад, буде прийнято рішення будуть прийняті. чорт, чорт його зрозуміє як, тобто базові рішення будуть неякісні. Потім будуть законтрактовані не ті компоненти і не та техніка, яка потрібна. А це ж справа така. Вже якщо держава законтрактувала, вона ж не може сказати так: ой, ми передумали, ми контракт розвиваємо. Коротше, ми вас киданули. Так не може бути. Ми живемо в правовому світі, і тому для того, щоб воно було зроблено правильно з такими величезними коштами, воно має робитися вивірено. Я певним чином бачите, я певним чином. Підтримую те, що відбувається в силах безпілотних систем. Навіть не певним. А я знаю, які люди е, взяті для формування е, цих сил. Дуже поважні, е, одні з найкращих в безпілотній темі України е, з дуже великими досягненнями. Ну, я так скажу просто навскідочку. Один колектив не буду називати, який знищив 150 одиниць бронетехніки з підтвердженням. Ну, от, один з таких колективів там формує ці сили. Е, і власне тому, е, якщо от ми візьмемо такі е, дві полярності, да от як краще е, краще швидко, але з дуже великою вірогідністю, що воно піде якось не так, і ці кошти не можна буде відновити. Не можна буде сказати, ну давайте ще стільки ж потратимо, скільки 24 мільярди. Е, чи воно буде трошки більш повільно, але буде зроблено якісніше? Я ставлю на якісніше, тому що е, коли ми говоримо про дрони, це новітні технології, і е, не потрібно багато, потрібно якісно. А щоб було якісно, треба науковий, скажімо так, роздум, треба гарно сісти і подумати. Потім гарно це все е, логістично е, пропрацювати законтрактувати. А проробити перспективний план освоєння цих коштів це ж теж не те саме, що їх за один день потратять, Згон. і тоді буде результат. А, пане Микола. Можна от, будь ласка, в рамках декількох хвилин попросити вас прокоментувати українську паляницю. Це слово вже новими фарбами заграло. Президент сказав про успішне випробування ракети дрона. Журналісти пишуть: ну, характеристика звичайно приховані це правильно, але 20 російських аеродромів нині тепер вже під величезною загрозою. загрозою для ворога. Що змінює ось така далекобійна зброя, реактивний дрон? Фактично круто. Я коли побачив, я так зрадів: це е, такий гібрид. Ну, принаймні, те, що я бачив на фотографіях і відео, що всі можуть да. побачити: гібрид е, крилатої ракети, е, яка запускається по принципу літачка. Так, yeah. тобто, для того, щоб її розвернути, не треба багато місця. Ну, це ж основна проблема ракетних комплексів. Це тебе все притягнути кудись, воно немобільне. Це можна розгорнути е, досить швидко, і воно вражає на такі дистанції, які дозволяють тримати під вогневим контролем ворожі аеропорти, аеродроми. А е, чому це дуже важливо? Е, наша основна асиметрія з Росією полягає, ну крім. Кількості так, але кількість ми давимо своєю ініціативою, тим, що ми воюємо за свою землю, нам воно більш потрібно, ніж ні, насправді. А, асиметрія полягає в а, ракетній компоненті і в авіаційній компоненті. І якщо а, ми не можемо швидко зробити так, щоб у нас стало літаків стільки ж, скільки росіян, ну неможливо це зробити ніяк, тому можемо зробити так, щоб. У них стало цих літаків менше. І ми можемо зробити так, щоб вони були відтягнуті настільки, щоб ми встигали реагувати на е їхні взльоти. Давайте от просто за хвилину проілюструю. Це ж все дуже швидко відбувається. Е, є позиція. Ворога вичислив якусь позицію, де знаходяться, наприклад, наші дроністи, е, злітає багатоцільовий винищувач. Він має кинути туди керова авіабомбу 250 кілограм. Хлопці дуже засмутяться, якщо вона до них долетить. Ну якщо попаде, взагалі буде все погано і для того щоб F-16 перехоплювач, так, який буде нести на собі ракету повітря-повітря, щоб збити той. Багатоцільовий російський винищач, бо кам уже не зіб'єш. Те, що кажуть, що його там можна якось зупинити, це таке. Це е, в приділах е, статистичної помилки. От е, і йому потрібен час на реакцію. Тобто, банально, пілот повинен добігти туди. Ну я простими ж знову словами. Він має злетіти, вийти на. До того, як Кап буде скинутий, зробити пуск, щоб відігнати російський багатоцільовий винищувач. І для цього потрібно росіян, якщо не знищити їхні літаки, то хоча б їх відтіснити якомога далі. І, власне, оці е, ракети, дрони, безпілотники, поляниці. Е, якщо я так розумію, то. І з того, що я побачив візуально, ми зможемо їх робити досить багато. Дозволять нам відтіснити ворога. Чому всі так багато говорять про ці е, аеродроми? Тому що дуже важливо відтіснити ворога з їхніми крованими авіабомбами, і це дасть нам дуже велику кількість тактичних, оперативних е, і стратегічних можливостей. Дуже дякую вам за це інтерв'ю. Спасибі, що завжди час знаходите. Бережіть себе, будь ласка, хлопцям обов'язково вітання, і дякую. Дякую вам.